чекаємо ми свого часу політати. Блін, як класно. Ага, крутять. Дивись, як їх крутять. Почекай. А зараз буде стрибати Марія, а ми з Павлом будемо літати на літаку кругом неї, дивитися, як вона кричить. На цьому полетимо. Девушки? Да. Вот на чорній. Давай, давай. Раз. Давай, пока. Все красиво сняли, кажется, капец, я так выкладывал. Да, да, выкладывал.